Чорнило, папір і щодня новий малюнок. Що таке інктобер, розповідають дніпровські митці, але спершу трошки історії. Інк у перекладі з англійської – чорнило, а жовтень, тобто октобер, абсолютно випадково для чорнильного місяця обрав автор інктоберу – американський ілюстратор Джейк Паркер. Кілька років тому я хотів краще навчитися малювати чорнилом. Вирішив малювати протягом місяця, щоб удосконалити уміння. 31 день. Щодня нове слово, яке треба обіграти в малюнку. І ще три основні правила. Малювати чорнилом, публікувати роботи у соцмережах і додавати хештег «Інктобер2019». Олександра до інктоберу вперше долучилася 3 роки тому. Дійсно цікаво проілюструвати всі ці 31 слово. Я йду день в день, я не зупиняюся. Ну, перший раз у мене случилось, тобто я дійшла, по-моєму, дня до, не помню, или до 10-го, или до 13-го. Потім у мене з'явилася якась робота, і мені стало взагалі ніколи це робити. Найскладніше, додає Станіслав, який вже вдруге учасник челенджу, витримати всі дні. Фізкультура для мозку, для очей, для саморозвитку і для розвитку як художньої якоїсь творчої людини чи особи. Те, що роботи стають краще після таких викликів, підтверджує Ольга Левицька. Вона скульпторка, а малюнок – для душі. Бачу, що в мене покращується лайн, це більш лаконічні роботи виходять, більш продумані. Я відчуваю, як змінююся. І саме дивне, що цей челендж проходить раз на рік. І я зараз порівнюю роботи того року і то роботи цього року, і це от така різниця. Сьогодні учасники інктоберу все рідше дотримуються 3 головних правил. Ось, наприклад, Станіслав у своїх роботах використовує не чорнило, а акварельні фарби. Кожного дня емоції якісь переживаєш і можеш там, наприклад, коли збірна України вийшла на Євро, то емоції були якісь такі підвищені. І намалював там одного дядьку з шаликом України. А ось Ольга та Олександра для цьогорічного інктобору обрали і свої теми. Обрала загальну тематику з драконами. Це, боже, дракон, який скаче, чи дракон, який там куштує рицаря, чи щось таке. Мені просто захотілося, от я подумала, що в цей раз я не хочу рисувати картинки, а хочу рисувати буковки. Тобто, де-то просто буквочок більше, де-то більше картинки. Ну і зрештою, така практика може бути просто медитацією. Все время что-то делаю, а тут есть такая возможность раз вот комп отложить, то есть взять блокнотик, что-то нарисовать. Інктобер об'єднує митців і аматорів з усього світу, адже долучитися може будь-хто. За хештегом «Інктобер2019» можна слідкувати за ілюстраторами з будь-якої країни та обмінюватися ідеями. Ольга Василець, Олександр Наумов, новини 9 каналу.